Миколаївські комунальні служби розчищають дороги від снігу. Миколаївські спортивні журналісти визначили кращого футболіста області 2018 року. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. В Миколаєві снігом занесло дороги. Як у місті протистоять негоді, дізнавали журналісти Суспільного. Віктор Стебліч виїхав на роботу за кермом власної автівки зранку. Чоловік скаржився на стан розчищення доріг. Ну, з утра взагалі нічого. Ну, зранку взагалі нічого не робилось. Ну, я, мабуть, думаю, що так само, як і ми, на роботу виходять о 8-й ранку, може так. Вранці їхав, на кільці дуже тихо їдеш і заносить машину, тому що слизько. Інший водій Дмитро Суслов каже, що дорогу чистять. Я задоволений тим, що техніка працює. Ще видно, що не з усім пораються. Не всі завдання, які поставлені, не всі виконані. Але сьогодні вранці я їхав на роботу і на шляху зустрів ось у районі Надії три авто, які їхали один за одним і чистили. Ну, в принципі, я був радий, що є реакція, скажімо так, міста. Так, реакція влади на сніг. І дорогу чистили. Я був у такому піднесеному настрої і навіть помахав водію першої машини. І він їхав такий зосереджений, дуже сумний. Він побачив, що я машу, і такий посміхнувся, і навіть мені посигналив. Спірна оцінка не випадкова. Дороги у місті розчищаються за першочерговістю. Спочатку центральні, потім прилеглі до них. Стан шляхів оцінюють у диспетчерській експлуатаційно-лінійного управління автодоріг. Саме звідти направляють техніку. У нас на моніторі показані камери, які стоять по місту. Не всі, звісно, камери, а... У нас на моніторі показані камери, які стоять у місті. Не всі, звісно, камери. Їх 16 штук. Ось ми бачимо стан доріг. Слизько, не слизько, де потрібно очищення, де потрібна посипка. Тобто у нас є ще GPS, який ми бачимо на карті міста Миколаєва. Як рухаються наші машини, які вулиці вже захоплені. Анатолій Харлан – водій снігоочисної машини. Чоловік щойно повернувся після нічної зміни. З 8-ї вечора 7 січня він розчистив 160 кілометрів доріг міста. Получаємо завдання і починаємо працювати. Отримуємо завдання і починаємо працювати. За надходженням відних продовжуємо далі працювати. Тобто, як працюємо? Чистимо сніг, прибираємо, рятуємо місто, щоб інші люди їздили сухими, гарними дорогами. Приносити користь місту якусь, не так марно живеш. Сьогодні на чергування містом вийшло 15 машин експлуатаційно-лінійного управління автодоріг. Взимку вони обслуговують понад 2 сотні кілометрів міських доріг. Сьогодні робота виконується по очистці. Сьогодні виконуються роботи з очищення снігової каші. Машини йдуть групами – 2, 3, 4 одиниці, залежно від ділянки, ширини дороги. І, власне, під час цієї роботи відвали опущені. Машини прибирають кашу на узбіччя. Повністю очистити міські дороги співробітники експлуатаційно-лінійного управління автодоріг мають за 8 годин після завершення опадів. Сьогодні снігопад припинився о 13:30. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Півзахисник муніципального футбольного клубу «Миколаїв» Ігор Семенина – найкращий футболіст Миколаївщини 2018 року. Такої думки дійшли 39 представників засобів масової інформації під час традиційного щорічного журналістського опитування від видання «Миколаївські новини» та Миколаївської обласної асоціації спортивних журналістів. Лауреатами конкурсу стали 19 футболістів, які протягом року виступали за першу та другу команди МФК «Миколаїв», а також МФК «Первомайськ». Ігор Семенина здобув цю нагороду вперше. Нагадаємо, минулого року найкращим гравцем був визнаний його нинішній одноклубник Віктор Берко. Наразі це все. Зустрінемось за півгодини, тож не перемикайтесь.